Місце, де починається вулиця Проскурівська, вже впродовж майже трьох століть вважається неофіційним центром міста. Колись тут перетиналися дві найголовніші магістралі Проскурова – поштові дороги на Летичів та Кам'янець, які у 19 столітті перетворилися на центральні вулиці – Олександрівську, нині ж Проскурівська і Кам'янецьку. У 1822 році, ми знаємо, була дуже велика пожежа, яка знищила багато будинків у Проскурові. До центрового для Проскурова варто віднести будівлю міської пожежної команди, так звану «Каланчу». Нині ж вона відома хмельничанам як кінотеатр «Планета». В свою чергу кінотеатр Шевченка відіграє не менш важливу та історичну ціну споруду міста. Але все-таки для більшості хмельничан середнього і старшого віку він таки залишається старим добрим чкальником. Тобто кінотеатр імені Чкалова, як то було колись. Тут на площі спокон віку людно, та й до сьогодні святкові феєрії. Зелені насадження, фонтани та відпочинкові зони. Центральна частина міста модернізується з року в рік та стає все привабливішою не тільки для містян. На Проскурівській дуже багато є історичних будівель, які також відрізняються своєю архітектурною привабливістю. Зараз це є певною променадою нашого міста і певною родзинкою. Біля ЦУМу також вона буде пішохідною. Потім ми переходимо на вулицю Свободи, зроблений новий невеличкий сквер, який переходить поступово в музей. Що ж думають містяни про центр міста? Мені приємно тут пройтись по центру, дуже чисто, прибрано, гарне містечко. Зараз з містом здійснюється робота, пов'язана із тим, щоб повернути деяким будинкам, які знаходяться на Проскурівській, зокрема, той вигляд, який вони мали, коли вони були побудовані. Зачарований тим діям, які у нас відбуваються. Це дуже класно. Тому що молодь, розумієте, всі усміхнені, всі відпочивають, якщо це потрібно, всі працюють. Будівля театру «Ляльок», художній музей, ЦУМ та «Лебідь Плаза», Хмельницький вокзал, низка адміністративних будівель, Майдан Незалежності – ці забудови колишні й теперішні. Міцно вплітаються в образ самого міста, стають візитівкою не лише мікрорайону, а й самого обласного центру.